Добрий день, шановні колеги. Тема брифінгу «Енергоатом та корупційні схеми на Енергоатомі». Ірина Суслова, політична партія «Воля». Мені стало відомо про існуючі роками та діючі донині корупційні схеми розкрадання коштів державного підприємства «Енергоатом». Зараз розкажу коротко, як це відбувається. Його посадові особи здійснюють непрозорі тендерні закупівлі кабельно-провідникової продукції для вітчизняних атомних електростанцій за завищеними цінами, увага, понад 5 разів. Зокрема, існує така фірма, як «Кабельтехпостач», пов'язана з керівниками державного підприємства «Енергоатом», яка з незрозумілих причин постійно протягом останніх 2013-2014 років вигравала усі тендери на закупівлю цієї продукції. Загальна сума тендерів, які були виграні у «Енергоатому», складає понад 150 мільйонів гривень. «Кабельтехпостач» – це фактично товариство з обмеженою відповідальністю, яке зареєстроване за адресою фізичної особи і фактично і засновника, і директора має в одній особі – це Соловйов Олексій Леонідович. Тим не менш, ця компанія здійснювала постачання кабельної продукції на атомні електростанції за значно завищеними цінами. При цьому жоден з українських товаровиробників, а їх є 5 вітчизняних товаровиробників на території України, не відвантажує зазначену продукцію на державне підприємство «Енергоатом», що дозволяє стверджувати про контрфакт походження цієї продукції, яку «Кабельтехпостач» відвантажує на «Енергоатом». Ми всі розуміємо, що монтаж такої кабельної продукції у систему життєзабезпечення атомних електростанцій створює загрозу безпечної експлуатації фактично. І фактично це є загроза і для нас з вами, для українського народу. Після отримання цієї інформації я відправила запит та звернення до Служби безпеки України з вимогою, перше, провести розслідування наведених фактів, друге, вжити відповідних заходів у разі підтвердження цих фактів, і третє, проінформувати мене як народного депутата щодо виявлених порушень і подальших дій. На сьогодні ми отримали відповідь від Служби безпеки України за підписом голови Наливайченка, який зазначає і повідомляє, що наведені у депутатському зверненні факти перевіряються, і по цьому факту відкрито вже кримінальне провадження, по якому веде розслідування не тільки Служба безпеки України, а й Державна фіскальна служба. Наразі Служба безпеки перевіряє законодавство по закупівлі, які відбувалися на державному підприємстві «Енергоатомом», і яким чином були, і наскільки юридично правильно були оформлені договори з товариством «Кабельтехпостач». Політична партія «Воля» і я, як народний депутат, надалі будемо тримати це питання під контролем. Більше того, вже на сьогоднішній день відома додаткова інформація щодо корупційних схем, які реалізовуються на державному підприємстві «Енергоатомі», за рахунок чого завдаються державному бюджету колосальні збитки. І фактично ці кошти, які могли би бути спрямовані на підтримку соціально незахищених верств населення, на реформи, вони сьогодні осідають у окремих чиновників і високопосадовців в кишенях. Що ми маємо у підсумку по результату розгляду звернення вже найближчим часом, які результати є? Нам стало відомо також, що на «Енергоатомі» буде проведено тендер вже найближчими днями. І за рахунок цього звернення, відкритого кримінального провадження і початку досудового розслідування, вже є факти щодо того, що «Кабельтехпостач» не буде приймати участь у цьому тендері. Відповідно, до тендеру будуть запрошені 5 товаровиробників. І хочу сказати, що Україна точно не втратить на 60 мільйонів більше. Тобто, фактично, ми зекономили від 60 до 80 мільйонів гривень з державного бюджету. Надалі зобов'язуюсь інформувати не тільки про хід розслідування цього кримінального провадження, а ще й озвучити прізвище, ім'я, по батькові тих людей, які сьогодні є у владі і які стоять за реалізацію цих корупційних схем, які сьогодні відбуваються і діють на державному підприємстві «Енергоатом». Дякую. Чи є запитання? Просимо.